За цілу історію проведення зимової олімпіади Україна тричі підіймалась на найвищу сходинку п'єдесталу. Першою та наймолодшою українською спортсменкою, яка виборола золоту медаль олімпіади, стала Оксана Баюл. Вона здобула першість у дисципліні фігурне катання. У 1994-му на момент проведення змагань дівчині виповнилося лише 16 років. Оксана Баюл. 16-year-old Оксана Баюл of the Ukraine stands on the top step. Додамо, що у 2021-му спортсменка відмовилась від українського громадянства, яке змінила на американське. Причину такого вчинку фігуристка не пояснила. Кількома роками раніше, у 2016-му, Баюл звернулась до американської Феміди з позовом до держави Україна, у якому вимагала 50 мільйонів доларів через нібито порушення принципу сумлінності та чесної ділової практики в рамках трудового договору, укладеного з нею, та передавання права на використання її імені, популярності і біографічної інформації непричетним третім особам. Наступне золото українці підкорили лише через 20 років. У 2014-му перше місце вдалося здобути команді жіночої збірної з біатлону у складі Віти Семеренко, Юлії Джиме, Валентини Семеренко та Олени Підгрушної. Winning gold in the 4x6 kilometer relay. Третім золотим призером зимової олімпіади у 2018 році став Олександр Абраменко. У дисципліні фристайл чоловік став переможцем олімпіади вперше в історії України. Окрім золота, усі зимові Олімпійські ігри принесли Україні також 2 срібла та 3 бронзи. Серед усіх держав за кількістю нагород ми 33-ті. В Голос FM. Bring the action. When you hear this in the club, you're gonna turn the shit up. 107.2. В Голос. Менше реклами, більше хітів.